одному звичайному дереві живуть надзвичайні істоти, що звуться хопси. Від творців Яготинського для дітей. Хопси ніколи не виходили зі свого дерева, бо в них завжди було багато справ. Вони готували смачнючі йогурти. Але іноді хопси все ж таки відволікаються. Спробуйте нас догнати! Іноді пошкодують. Бачили? Та одного разу хопси відправились на зустріч пригодам. Ну, коли вже ці пригоди? Завжди, на селфі на пам'ять. Це що? Заборонений тунель? Це ж заборонений тунель! Стійте! Хопси ніколи не виходили з цього дерева! Куштуй йогурти та десерти від хопсів. Шукай захопливі відкриття і цікаві історії під обгортками. Збери всю колекцію пригод. Хопси, захоплюйся!